Здоровенькі були! Для тих, хто мене не знає і на каналі вперше, я Паук. І ви на каналі, присвяченому мотоподорожам, прохватам по бездоріжжю і витікаючому з цього подорожам по бездоріжжю. На мотоциклі, який від народження не був до цього пристосований. Але цей нюанс я виправив. Як? Можна подивитись в відео за посиланням в описі. Багато з нас хочуть зберегти моменти з подорожей і покатух, чи то для себе, чи то для того, щоб показати іншим. Але всі стикаються з проблемою. Як це зробити найбільш круто? З передачею емоцій, краєвидів і усього того, що оточує нас в той момент. Та ще й в умовах бездоріжжя, коли постійна тряска, падіння і різноманітна погода. Ті, хто вже пройшов цей шлях, добре мене розуміють і, можливо, здобудуть для себе щось нове з відео. Але перш за все воно для тих, хто тільки починає свій шлях. В відео я розкажу про свої намагання записати те, що зі мною відбувається, так, щоб глядач відчув максимальну присутність, і для цього потрібно розібрати кілька питань. Вони ж будуть пунктами для зручності. Перший пункт. Який мінімальний набір обладнання треба мати? Другий. Де основне місце кріплення камери? Як записати звук з основної камери якісно? Чи потрібна додаткова камера і куди її кріпити? В яких форматах знімати, монтувати і викладати? Ну і додатковий пункт – набиті мною гулі на придбанні кріплень. Друзі, всі ці питання я розберу на своєму досвіді і зі своєї сторони. Хто з ним не згоден, пишіть в коментарі, обговоримо, впевнений, що разом навчимось чомусь новому. І ще одне. Перед початком я хочу, щоб ви самі собі відповіли на одне запитання. Чого ви хочете? Кататись чи знімати відео? Бо це дуже різні речі. Який мінімальний набір обладнання потрібен, на мою думку, і чому? Хороша основна екшн камера. Sony FDR X3000 або GoPro від 8 і вище. Що за дискримінація чи реклама, скажете ви? Ні, не те, ні інше. Відповім я. Основна проблема, з якою ми стикаємось на бездорі, це тряска. І якщо у камери погана або взагалі немає системи стабілізації зображення, то одразу можна її не розглядати. Колись на початку я купив на той момент, як мені здавалося, дуже круту камеру Akaso V50 Elite і понеслось. Стабілізація не справляється, звук поганий. Звісно, що з цим я розібрався, але прийшлось перепаювати плату камери і виводити гніздо для нормального зовнішнього мікрофона. Передача кольору погана, а про якість корпусу то взагалі мовчу. Пройшов деякий час, і я ухляв миритися з проблемами. Почав розглядати інші камери. На той момент переді мною було два варіанти якісних камер. Sony FDR X3000 і GoPro. Точно не пам'ятаю, яка на той момент. Скоріш за все, 8 або 9. Вибір був зроблений на користь Sony через подвійну стабілізацію зображення, оптичну і цифрову, якісний звук без додаткового мікрофона, плюс є вихід під міні-джек 3.5. Якісну зйомку в умовах малого освітлення і форм-фактор не такий, як у всіх, який пізніше зіграв зі мною поганий жарт через кріплення на шолом. Все інше в них плюс-мінус однаково. Для основної камери потрібен правильний мікрофон з невеликою чутливістю, який буде вбудований в шолом і записувати звук з мінімальним шумом вітру і вашого дихання. Чому саме в шолом, а не, наприклад, записувати звук окремо і потім накладати на відеоряд? Все просто.
Я в моменті. Я їду і мене перехоплюють емоції. Я щось розповідаю на емоціях і вони передаються глядачу. Записати звук окремо так, щоб передати ті самі емоції, я не можу. А тим більше інколи до монтажу доходиш через неділю, а то і ще більше. І просто не пам'ятаєш, що ти відчував. Повернемось до мікрофону. Самий простий і дієвий варіант – це мікрофон від шоломної гарнітури з роз'ємом міні-джек 3.5. Якщо є гарнітура і на камері є порт, то підключіть мікрофон до камери і спробуйте записати звук. З GoPro буде трохи складніше. Там потрібна додаткова приблуда, наскільки я знаю, і коштує вона недешево. Також на AliExpress можна придбати окремо вуха з мікрофоном до гарнітури, що в принципі я і зробив, так як маю два шоломи. В дорожньому у мене два мікрофони, один підключений до гарнітури, а другий до камери, щоб постійно не перемикати. Але тут є підводний камінь. Якщо гарнітура включена, то вона дає перешкоди на мікрофон камери, так само як включений Wi-Fi і Bluetooth на самій камері. І як сказав один розумний в цьому направленні побратим, побороти це явище можна за допомогою додаткового живлення на мікрофон. І як це зроблено на петличному мікрофоні Boya BY-M1. В кросовому шоломі в мене один китайський мікрофон. Додаткова камера з аквабоксом, яка потрібна для запису відео з різних ракурсів. Щоб постійно не знімати основну з кріплення, гублячи на це час і моменти з основного ракурсу. Ну і звісно, якщо в подорожі основна камера вийде з ладу, було чим її замінити. Як додаткову я використовую Akaso V50 Elite, яка раніше була в мене основною. Моя порада при можливості брати обидві камери однакові. Тоді менше буде проблем з монтажем і додатковим обладнанням. З мікрофоном на додатковій камері трохи простіша ситуація. І можна використовувати штатний звукозапис. І я використовую ось такого пухнастика, який трохи прибирає шум від вітру, але все це тільки тому, що коли я перепаював плату в камері, то випаяв з неї всі штатні мікрофони, оскільки вони порушували роботу мікрофона, який підключався через порт. Комплект карт пам'яті. На кожний пристрій має бути мінімум по 2 карти на кожен день. І куди більше, якщо ви збираєтесь в подорож. Я беру по одній на день, адже зйомка в хорошій якості потребує багато місця на носії. Наприклад, з одного прохвату вихідного дня, це 3-4 години покатух, і я привожу приблизно 60-80 ГБ матеріалу з 2 камер. Були моменти, коли карти просто вмирали і не було чим їх замінити. Тому набиті гулі навчили мати при собі резерв. Я використовую карти наступної ємкості. Так як обидві камери підтримують карти на 128 ГБ, то основні в мене на прості покатухи 3 карти по 128 ГБ і одна 64 ГБ різних виробників і всі 10 класу. Кріплення для камер. Ця підтема дуже велика, якщо розглядати китайські дешеві, то накупити їх можна безліч, але чи є в цьому сенс? Колись я думав, що є. Тому розкажу про ті, що дійсно вважаю потрібними зараз, а пізніше розберу взагалі, що купляв і для чого кожне з них. Вам дійсно знадобиться жменька платформ, кілька гнутих і менше плоских. Гнуті кріпляться на шолом і на інші вигнуті елементи мотоцикла. Ну а плоскі то вже, думаю, зрозуміло, що на плоскій поверхні. Кріплення з кількох сегментів на шолом і таке саме для додаткової камери. Сегменти є прямі і повернуті. Краще мати і ті, і інші, бо ніхто не знає, яку конструкцію доведеться в майбутньому збирати.
Усі вони китайські, пластикові і недорогі. Кріплення так зване велосипедне, яких я немало вже переламав, але краще кріплення, ніж камеру. А тепер йдемо до більш дорожчих і металевих, але також китайських. Подовжувачі невеликі з алюмінію. Великі безпонтові і по ним пройдемось пізніше. Кріплення поворотне, точніше не кріплення, а скаль. Крутиться в різні боки і можна виставляти під різним кутом. Із цієї підгрупи ще металеве велосипедне під великий діаметр труби. Отже, добрались до фірмових і дуже, як на мене, дорогих кріплень Sony. Зауважу, їх можна замінити легко більш дешевими, як показала практика. І до кожного з них я добавлю фото замінників на трубу, невеличкий монопод, він же штатив. Ну і наостанок, як же без бомж-варіанту, із саморобних кріплень. На трубу зроблене скріплення додаткового світла, металеве під гвинт на 6-8 і на шолом. Комплект батарей до кожної камери. Тут я вважаю, що має бути мінімум по 2 батареї. Поки одна працює, інша заряджається. І так по колу можна в мандрівках використовувати за допомогою зарядок від мотоциклу. Звісно, якщо є. Якщо ж немає, краще підготуватись і поставити. Бокс невеличкий для перевезення акумуляторів і карт пам'яті. При звичайних покатухах і для мандрівок краще великий захищений, адже не знаєш, в яку погоду потрапиш чи в яку калюжу впадеш. Нарешті все. Видихайте. Не так вже й багато усього треба. Хоча якби мені це все показали на початку мого шляху, то можливо я би задумався, чи потрібно взагалі у все це лізти. Скоріш за все, відео ви б зараз не дивились. Що ще я використовую рідко і не рахую великою необхідністю, але інколи виручає. Хороший фотоапарат з можливістю знімати відео. До речі, більшість цього відео знімається на нього. Штатив великий з дешевого сегменту. Палки-копалки, ковирялки, удлінялки. Мікрофон направленої дії для фотоапарата Boya BY MM1. І мікрофон петличний Boya BY M1. Другий пункт. Де основне місце кріплення камери? Звісно, що камеру можна вчепити будь-де, але чи буде вона знімати те, що потрібно? Наприклад, я хочу, щоб глядач максимально відчував те, що зі мною відбувається. І це означає, що він має дивитися моїми очима. Можливо, колись у майбутньому буде така можливість. А поки що покажу, куди я не ставлю камеру і чому. Вітровик. При русі змінюється картинка попереду мотоцикла і потрапляє в кадр, а все інше лишається за кадром. Плюс таке відео швидко набридає глядачу. Груди. Коли їдеш в стойці, начебто все круто. В кадр потрапляють кермо, органи управління і те, що попереду. Але коли сідаєш, окрім органів управління і вітровика, нічого в кадр не потрапляє. І знов ж таки, не так легко показати, що з боків. Оскільки в мене камера Sony, то на нижню частину шолому попереду також начіпляю, бо вона сильно стерчить вперед, через що постійно нею чіпляюсь і недовго так її коцнути об вітровик або перемичку керма. На шоломі зверху органи управління видно погано, постійно чіпляєшся за гілки. А ще коли виїздиш на трасу і хочеш притулити, то після 140 вітрильність від камери така, що здається, що тобі от-от голову відірве. Ліва сторона шолому. Це місце погане саме для камери Sony, тому що кнопки управління меню і дисплей знаходяться з правої сторони.
Ну, наче все з основних місць, де я пробував кріпити, і більше навряд чи вкріплю основну камеру. Лишилось 2 місці і раджу кріпити камеру саме на них. Перше, під козирком шолома, зауважу кросового, якомога нижче, але так, щоб камера не закривала огляд. Таким чином камера знімає майже те саме, що бачу я, плюс кадр не завалюється на бік при повороті голови. І при проїзді через хащі вмикаєш баранчика, захищаючи очі, і тим самим захищаєш камеру. Встановив я її наступним чином. На самому шоломі під козирьком наклеїв заздалегідь підігнуте за допомогою фена кріплення, чи то на грудне воно було, чи то на голову, точно не пам'ятаю. Але воно з великою площею прилягання. Далі на нього через ось такий саморобний перехідник вже кріплю саму камеру. Друге, найбільш прийнятне для мене місце – це права сторона шолому. Тут все ще простіше по встановленню. Беремо багатосекційне кріплення, збираємо з нього конструкцію, чіпляємо на платформу, чіпляємо камеру, а далі трохи складніше. Граємось з розташуванням камери таким чином, щоб відео мало чіткий горизонт і камера дивилась прямо. Тут на багатосекційному в мене також є приблуда саморобна, бо камера ж Sony і має кріплення тільки під винт. Третій пункт. Як записати звук з основної камери якісно? В обох моїх варіантах кріплення камери на шоломі мікрофон підключається однаково, а встановлений він в мене в кросовому шоломі по центру в отворі під потік вхідного повітря, але з іншої сторони отвір заклеєний, щоб вітер не створював додаткові перешкоди для запису звуку, а на дорожньому шоломі трохи збоку від центру, так як в мене тут їх 2. Повторюсь, я вважаю, що добре записати звук можна тільки в моменті, а якісно на правильно підібраний мікрофон, який підходить, ви вже знаєте з першого пункту відео. Додати можу, що при зупинках можна використовувати або такого малого пухнастика, або петличку Boya BY-M1. Я частіше за все використовую пухнастика. Коштує копійки, а звук пише непоганий. Ще й дуже маленькі і спокійно вміщуються в кишеню. Четвертий пункт. Чи потрібна додаткова камера і куди її кріпити? Для чого потрібна друга камера, вже розібрались. І хочу додати ще один варіант її використання. Наприклад, катаєте з другом і знаходите круту, як вам здається, локацію, де ви хотіли б, щоб вас познімали зі сторони. Але було б круто, щоб відео було б ще й зі сторони керма. Даєте камеру корешу і відправляєте з настановою, що робити. Так з'являються такі відео. Але частіше друга камера у вас на моті і знімає якийсь відмінний від основної ракурс. Отже, розбираємо питання, де встановити додаткову камеру на моті. Камера на вітровику з внутрішньої сторони. По-перше, завжди в горизонті, якщо ви правильно приклеїли кріплення, і знімає тільки райдера. Не міняє постійно кут зйомки. Це я про те, як кріплять її на кермі, а потім по бездоріжжю відео з неї ніяке, тому що 90% шляху вона бовталась зі сторони в сторону, коли райдер працював кермом. При кріпленні на вітровику я інколи знімаю вступи на дуги попереду, так щоб захопити переднє колесо. Виходить прикольний ракурс при переїжджанні калюж і болота. На дуги з боків за допомогою велосипедного кріплення або аналогів з подовжувачем. І плюс останнім часом використовую ще поворотне кріплення. В такому випадку збільшується кількість можливих ракурсів. До речі, місце досить небезпечне для камери. При падінні можна її коцнути. В мене було кілька падінь і страждали тільки кріплення.
Ще один момент, чому я не використовую довгі подовжувачі. Тому що чим довший подовжувач, тим більше він грає на бездоріжжі. Це перетворюється на великі розкачування, які стабілізація камери не витягує. Плюс може не витримати саме кріплення, і тоді прийдеться камеру по кущах шукати. З кріплення на рамках позаду можна зняти як позаду їдучого, так і себе. Плюс можна зняти, як летить гімно з-під заднього колеса. Останнє місце, яким я користуюсь, це позаду на хвості. Знов ж таки, знімаємо тих, хто їде позаду, або себе ззаду. Куди я пробував кріпити і більше не хочу, бо камери навіть китайські, ті, що з більш-менш нормальних, коштують не 2 копійки. На шпильку механізму регулювання ланцюга якось причепив через саморобний перехідник і трохи не розколотив камеру каміння. Да й відео погане через те, що маятник постійно рухається вверх-вниз і стабілізація не витягує такі різкі зміни. Дуга знизу ще гірша ситуація, тому що з-під переднього колеса все летить прямо в об'єктив камери. На основну камеру я знімаю у форматі Full HD з частотою 60 кадрів в секунду і 50 мегабітною швидкістю потоку. Чому на 60 кадрів? Тому що швидкість руху камери велика і дуже швидко все змінюється, а отже має успівати фіксуватись. Плюс до цього на монтажі така кількість кадрів дає можливість не губити якість відео при уповільнюванні відео в 2 рази. На додаткову ж камеру, оскільки в неї сама краща якість 2,7К і її можна більш-менш зіставити з відео основної камери, то на неї з 30 кадрами на секунду, так як Akaso не підтримує стабілізацію в 2,7К при 60 кадрах, і все це стандартною швидкістю потоку в 60 Мбіт. Програми, за допомогою яких монтую відео. По-перше, це Isotope RX7, в якій можна підправити криво записаний звук, і сама програма монтажу Vegas Pro 20-ї версії. Монтую усе в Full HD, а от вже далі цікавіше. Рендер я роблю в 4К, і на те є вагома причина. При завантаженні на YouTube для малих каналів, як мій, і великих розкручених каналів використовуються різні кодеки. І самий дієвий варіант – це обійти, завантажити відео в високій роздільній здатності. Тоді YouTube обробить його кращим кодеком. Ну що, дійшли до додаткового пункту. Це набиті мною гулі на придбанні кріплень. Ось у нас кубка того, що дійсно потрібне. І ось кубка в 2 рази більше того, що не потрібне. А посередині це новеньке кріплення. Скоріш за все, маючи вже трошки досвіду, думаю, що воно піде на цю кубку. І так, поїхали. Потрібні кріплення ми всі розібрали. Йдемо до непотрібних. Тут і кріплення, і ще цікаві моменти. Цікаві моменти – це пульти для камер. Якщо це Akaso, то в принципі він коштує недорого і толку від нього ніякого. Як на мене, це чисто мій досвід. Sony коштує дофіга, толку знову ж, як на мене, ніфіга. Там дехто їх використовує постійно, кажуть, що зручно. Не знаю. Дивіться, от я їжджу, да? В мене камера з правої сторони на шоломі або зверху. Руку підняв, вімкнув, тим більше Sony одним натиском вмикається і запускає зйомку. Так само тут. Пульт, де він там на руці, це ти отак от
руку пускаєш, починаєш його тут збоку вмикати, він вмикає камеру. На камері має працювати Bluetooth, дає перешкоди на мікрофони. Потім запускаєш зйомку. Коротше, чисто з мого боку не потрібна штука. Давайте, мабуть, одразу по Sony, тому що це таке для мене дуже болюча тема, бо коштують вони дуже дорого. Я їх накуплявся і не раджу вам це робити. Прищепка Sony. Крепка, капець. В наших реаліях на бездоріжжі не втримається. Хочете спробувати прищепку? Купіть отаку дешеву, спробуйте. Можливо, буде так, як у мене. І потім будете мати свій досвід. Але ж хоч віддасте за неї там 100-150 гривень. Ну, це саморобне, це не розглядається. Це коли я чіпляв камеру на підборіддя шолома, то робив. Палки, удлінялки, ковирялки там, і тому подобне, ну оці то таке ще, вони інколи виручають і допомагають, але це буває дуже рідко. Так що необхідності в них не бачу. От такі кріплення. Чесно. Не знаю, видно вам чи ні. Воно гнеться, як не знаю що. Чіпляєш на нього камеру. Або саме кріплення отут не витримує, ну просто проскальзує, вона проворачується під вагою камери і самого кріплення. Або воно просто так його ковбасить, що там нема що потім дивитися з того відео. Далі кріплення на голову. В принципі, сюди ж кріплення на груди. Толку немає. Просто тому, що, ну, куди ви, що ви на голову під шолом надінете? Чи поверх на шолом? Та воно злетить. Толку немає. Можливо, там десь в мандрівці ввечері ви приїхали, там готуєте їсти і вам просто от там, щоб камеру в руках не тримати, то може бути, ви використаєте 1-2 рази таке кріплення. Але, якщо чесно, як на мене, то краще там моноподік якийсь простенький. І можна і поставити його десь, якщо він як штативчик, і буде знімати, чи можна там от моноподіком там от, вариться щось, ви так коц, і зняли, що там вариться, а головою я б туди і не поліз. Так само і нагрудно. Ремінці усілякі. Те ж саме, що ви камеру на руку будете чіпляти. Ну, не тримається. Я пробував, камера не тримається в наших реаліях. Sony, отака от приблуда, котра має знімати вібрації. Можливо, в комплекті з кріпленням на скло Sony десь в машині, отак от це все вкупу зібрати, причепити камеру. Можливо, якийсь толк і буде, але знову ж таки не в наших реаліях. І те саме от кріплення, тільки з дешевих китайських на скло. Немає його куди у нас чіпляти. Такі кріплення, як поплавок, там і подібні, я геть навіть і не показую, тому що, чесно, я навіть не знаю, де вони валяються у мене там в майстерні. Тому що
Я їх не використовую взагалі. Поплавок використовувався за весь час, що я знімаю, один раз. Це я під водою там щось спробував познімати. Все. Можливо, у вас інші думки, можливо, ви використовуєте. Ну, тоді напишіть в коменти, може я десь з вашою точкою зору не правий, і ви мене чомусь навчите. Підскажете, може я неправильно просто використовував, або в мене, не знаю, там поганий настрій був, і тому я вирішив сказати, що воно нафіг не потрібно. Усім вам дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково обговоримо усі ваші запитання. Зустрінемося де? Правильно, на бездоріжжі.